Вітаю на Суспільному. Це тема дня. Мене звати Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. З вівторка вулицями Хмельницького курсує електротранспорт, який здійснює спецрейси. Тролейбуси перевозять пасажирів за пред'явленням спеціальних квитків та спеціальних посвідчень. Наша колега Тетяна Ворожцова проїхала в такому тролейбусі, поспілкувалася з кондукторкою і пасажирами. Пропоную переглянути сюжет, який підготувала журналістка. Це зупинка «Юність» о 9 ранку, напрямок на завод «Катіон». Тролейбус 8А виконує спецрейс. Кондуктор на вході запитує. Пасажирів без спецквитків у транспорт не пускає. Додає, що конфлікти з пасажирами сьогодні були. Що мужчина? Я говорю, що не можна заходити, це спецрейс, людина хвора, я ж його не вижену. Так само бабушка, я що її викидати буду з салону. Ну і так що люди багато не знають, що це за спецрейс, як, чого він платний, розумієте? От все, кондуктору дуже важко, тому що люди не усвідомлені, вони не знають. Олена Фукша працює в обласній стоматполіклініці. Жінка каже, до роботи добирається з Озерної. Це дуже зручно їхати на роботу таким рейсом, бо було таке, що неможливо було сісти, бо люди їхали на базар. І виходили, був такий навіть випадок, що бабушка зайшла одну зупинку, приїхала, а людина, яка їхала на роботу, не могла сісти на роботу і подоїхати. А це зупинка хмельницького тролейбуса в районі філармонії. На вікні табличка «Спецрейс». Пенсіонерка Алла Яковлєва о 9:15 ранку добирається з базару. Каже, сплатила за проїзд. Я їздила на базар. Купити подешевше щось. А пізніше незручно, тому що базар завершується. Люди, котрі продають, розійдуться. Я якось у день була, та вже мало залишилось продавців. Головний інженер Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун розповів, що від сьогодні запроваджено 12 додаткових тролейбусів у місті, котрі працюють в режимі спецперевезень з 7 години ранку до 9:30 і з 17 до 19 години вечора. Це для громадян, які добираються на роботу, по спецквитках, по довідках з місця роботи, що вони дійсно працюють, добираються на роботу, для цих людей запроваджені ці рейси. На сьогоднішній день будемо спостерігати, чи допоможе це у виході з такої так званої ситуації, яка склалася у зв'язку з цими карантинними обмеженнями, що люди досить проблематично у ранкову пору доби добратися до місця роботи і так само ввечері до місць проживання. Заступник Хмельницького міського голови, який курує транспортні питання, Андрій Бондаренко каже, що у разі необхідності збільшать кількість тролейбусів, які працюють у режимі спецперевезень. Звичайно, що цього транспорту мало. Ми вже бачимо, що це фактично одна машина на маршруті. Вона встигає зробити тільки півтора оберту. Звичайно, якщо ці 12 тролейбусів не будуть справлятися з тим пасажиропотоком платного пасажира, який є на сьогоднішній день, ми будемо цю кількість збільшувати. Андрій Бондаренко не виключає, що у разі необхідності у режимі спецперевезень працюватимуть і автобусні маршрути обласного центру. Заступника міського голови Андрія Бондаренка ми розпитаємо про подробиці. Хоча у студії сьогодні його не буде, але ми маємо можливість поспілкуватися з ним через відеозв'язок. От уже ми налагодили відеозв'язок. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Чуєте нас? Так. Починаємо з такого питання. Які перші результати запроваджених спецрейсів? Хоча пройшло зовсім мало часу, але... Так, насправді пройшло тільки 2,5 дні, але ми вже бачимо достатньо серйозні результати. Ми моніторимо якби стан накопичення людей на зупинках і бачимо, що вчора і сьогодні їх значно менше. І бачимо, що багато людей, які телефонують в міську раду, в управління транспорту, на гарячу лінію, вони дійсно дякують, бо це дуже велика рідкість, справді, для
міста, для влади, коли дзвонять і дякують за щось в транспорті. Таке насправді дуже рідко буває. От це значить, що часткова проблема з добиранням людей на роботу ми вирішили. Звичайно, що не повністю вирішили, тому що розуміємо, що 12 тролейбусів це є недостатньо для того, щоб повністю забезпечити весь пасажиропотік. Але на сьогоднішній день в умовах літа, коли не працюють навчальні заклади, коли частина людей знаходиться в відпусках, в принципі, та кількість спецрейсів, яка працює на сьогодні, можна сказати, що вона справляється з тим пасажиропотоком, який є на сьогодні. Ви сказали, що певна категорія пасажирів, їх не так багато, але люди пенсійного віку, вони поза часом, вони їздять завжди. Тоді, коли не було цих спецрейсів, ви кажете, що скаржилися на труднощі з добиранням. Хто більше скаржився? Ті, хто не могли вчасно дістатися роботи, чи люди старшого віку? Скаржилися якраз тільки ті люди, які не могли дістатися до роботи. Зараз ці люди, звичайно, що дякують, але є і скарги від пільгових категорій громадян, які бачать спецрейс зранку, їм відмовляють в посадці, але їм пояснюють ситуацію, що от зараз буде йти ваш тролейбус. От частина людей розуміє, частина не розуміє. Але я ще раз хочу підкреслити одну дуже важливу річ. Ми збільшили кількість транспорту. Якщо ми зараз подивимося, от я сьогодні подивився статистику, ті ж самі тут літній місяць минулого року, у нас працювало 62 тролейбуси. Зараз у нас працює 75 тролейбусів. Тобто ми, по суті, збільшили кількість транспорту і кількість тролейбусів, якими користуються пільгові категорії громадян, вона не зменшилась. У них так же саме є можливість їздити далі. Просто ми пустили додаткові тролейбуси для того, щоб людей перевозити на роботу. От і все. Я ще раз звертаюся до хмельничан, до людей похилого віку з розумінням віднестися до тих заходів, які ми зараз вживаємо. Ми в жодному разі не ущемляємо ніяк права жодних категорій людей. Ми просто додаємо транспорт для того, щоб люди змогли дістатися на роботу і все. У коментарі нашій журналістці ви зазначили, що при необхідності кількість тролейбусів, що здійснюють спецрейси, може бути збільшена після того, як ви вивчите ситуацію. Скільки на це часу піде і як так прогнози, чи дійсно буде така необхідність? Я не думаю, що до кінця літа, до Дня Незалежності, якось суттєво збільшиться пасажиропотік. От в тій кількості, то, що зараз працюють тролейбуси, в принципі, ми вже бачимо, що вони більш-менш справляються. Ситуацію вони покращили. Тобто, якщо не буде змінюватися пасажиропотік, навряд чи ми будемо якісь додаткові рейси запускати. Хоча я не виключаю, що якщо, наприклад, з вересня запрацюють навчальні Ще таке запитання. Оці спецквитки, посвідчення, скільки їх взагалі було видано за період карантину? Так, що зі зв'язком, будемо сподіватися, що налагодиться. Нагадую вам, шановні глядачі, сьогодні ми говоримо про спецрейси, які запроваджені у Хмельницькому з 14 липня. І міська влада пішла на цей крок для того, щоб організувати доїзд певної категорії наших мешканців на роботу. Ми ведемо бесіду з заступником міського голови, Хмельницького міського голови Андрієм Бондаренком. Зараз, сподіваюся, він вийде на зв'язок. Пане Андрію, ви нас чуєте, бачите?
Бачу. Так, повернімося до наших спецрейсів, а вірніше до спецквитків. Скільки було їх видано нашим хмельничанам, оцих спецквитків? Було видано понад 40 тисяч спецквитків. Ну і плюс ще є посвідчення, які згідно встановленого зразка видавали підприємства. Ми не вели їх в облік, це їх підприємства видавали. От, ну, можна сказати, що 1050-55 людей мають можливість їздити за спецпосвідчення. Їх видавали ці спецпропуски, спецквитки, верніше, відразу всі чи поступово по мірі? Поступово, як люди зверталися, протягом двох тижнів їх видавали. Які пільгові категорії на сайті нашого соцзахисту міського управління зазначено 50 категорій пільгових пасажирів. Їх саме стільки і є, так? Так, так. Це згідно законів. І вони всі мають право на пільговий проїзд, тобто безкоштовний. Зараз у нас той транспорт, який працює у звичному режимі, там діє пільговий проїзд, можна проїхати. Тролейбус, який здійснює спецрейс, в оті проміжки часу, що ви зазначили, з 7 до 9.30 і з 17 до 19, ці тролейбуси перевозять виключно пасажирів за спецквитками. За спецквитками і за довідками з роботи. Так. А якщо є вільні місця, може хтось зайти? Ну, на жаль, така ситуація, що в годину пік немає вільних місць. А, тобто вільних місць немає? Ну, звичайно, якщо є вільні місця, то може зайти. Звісно, що... Я питав про те, щоб всі, принаймні, місця сидячих були заповнені. Ну, але в випадку це такого не буває, взагалі, тільки транспорт переповнений. Оті 12 маршрутів, які спецрейси, ви якось їх розраховували в залежності від того пасажиропотоку, який спостерігається, так? Так, ми розраховували, виходячи з пасажиропотоку конкретних районів, мікрорайонів, то ми поставили більшу кількість там, де є більше пасажиропотік зранку. Які кошти виділяються на транспорт, на перевезення пільгових пасажирів от зараз? Які збитки у нашого управління електротранспорту? Ну, я можу сказати, що це понад 100 мільйонів гривень за рік. Ну, це не включно збитки в приватних перевізників. Вони стали більшими за період карантину, виходить, так? Вони стали більшими, да, бо якби працювала тільки частина транспорту. Взагалі була ситуація, коли працювала тільки по спецперевезенням. Звичайно, що якби зросли збитки, да, а по-друге, пасажиропотік сильно впав. Наприклад, тут десь на період карантину, от на той момент, коли от ми відновили пільгове перевезення, на той момент пасажиропотік зменшився в 3-4 рази. Ну, напевно, і кількість транспорту, який був на маршрутах, зменшилась, правда? Транспорту не зменшилась, тому що ви ж пам'ятаєте, що були обмеження, що тільки була половина сидячих місць, потім були обмеження, що тільки сидячі місця, тобто кількість транспорту не могла зменшитися так, ніяк. А кожний цей тролейбус, який виходив на лінію, чи кожна маршрутка, з кожним рейсом вони несли нові збитки. З огляду на те, що мають місце збитки, чи не розглядаєте ви питання про підвищення вартості проїзду у електротранспорті міському? Ну, наразі ми не розглядаємо. Тоді повернемося до питання про квитки, але вже електронні, про які ми вже говорили і в темі дня, зокрема, і з вами.
вони мали запрацювати спочатку серпня, так? Але трошки відтерміновується. В тестовому режимі, так. Вони в тестовому так і почнуть працювати з серпня? Ні, вони не почнуть працювати, тому що ми 2,5 місяці не видавали електронні квитки. Коли запровадився карантин, ми припинили видачу електронних квитків пільговим категоріям громадян, і зараз тільки їх відновили. Але ми відновили їх, ми видаємо їх в обмеженій кількості, тому що все ще існують карантинні заходи. Управління праці не може прийняти відповідну кількість людей, яка бажає отримати ці квитки. Тому нам довелося запровадження тестового режиму перенести. Наскільки це на місяць чи на два, я поки що не можу сказати. На сьогоднішній день роздано десь 21-22 тисячі квитків таких електронних при кількості пільгових категорій громадян близько 60 тисяч. Тобто роздана на сьогоднішній день третина. Якщо хоча б половина буде роздана, то ми готові, в принципі, запроваджувати вже електронний квиток в тестовому режимі, оскільки в нас вже валідатори всіх тролейбусів на сьогоднішній день стоять. Тобто транспорт повністю готовий запроваджувати електронного квитка. Ці електронні квитки, їх запровадження, їх використання, як гадаєте, воно трошки виправить ситуацію? Бо наш міський голова якось на брифінгу говорив, що це дало би можливість бачити реальну картину того, що відбувається в нашому транспорті міському. Абсолютно вірно. Ми зараз не маємо чіткої картини щодо пільгових категорій громадян, які користуються транспортом. На сьогоднішній день ми відшкодовуємо перевізникам на підставі розрахунків. Вираховуємо коефіцієнти співвідношення платного до безплатного пасажирів. Це, в принципі, неправильно, але іншої методики на сьогодні не існує. Єдиний вихід – це електронний квиток, коли кожний громадянин, який має право на пільги, буде заходити з своєю карточкою, валідувати її валідатори, і відповідно у нас буде облік, скільки конкретно пасажирів пільгових категорій перевезли перевізники, і відповідно до кількості перевезених пасажирів вони будуть отримувати відшкодування з міського бюджету. Зараз ті, хто згодом буде користуватися електронними квитками пільговими, вони мають можливість необмежену кількість разів проїхати у транспорті. Електронний квиток обмежить цю кількість? Поки що ми не розглядали питання обмеження, але я не виключу, що буде певна кількість поїздок. Може бути і таке. Це до того ми і запускаємо тестовий режим, щоб побачити, скільки в середньому людина користується громадським транспортом за пільговим посвідченням. Звичайно, якщо буде така кількість поїздок, що треба буде 200 мільйонів з бюджету відшкодовувати, звичайно, що жодний бюджет не витримає такі суми, тоді доведеться обмежити. Оці спецрейси, їх наявність, вона буде залежати від того, наскільки довго буде тривати карантин? Звичайно, що залежить. Тому що як тільки дозволить їздити в транспорт, перевозити в транспорті нормальну кількість пасажирів, тобто без врахування тільки сидячих, щоб стоячі були, проблема сама собою відпаде. Не треба буде ніяких спецрейсів, не треба буде ніяких обмежень. Транспорт як працював, так і буде працювати. Як працював до карантину, так і буде працювати. Єдине, що, звичайно, що пасажиропотік той, який був до карантину, навряд чи він вже колись відновиться. Тому що ми бачимо, що скільки людей пересіло на власний транспорт, скільки людей почало ходити пішки, вони зрозуміли, що це насправді є корисно і не так погано. Півгодини чи 40 хвилин зранку пройтися на роботу. По-третє, люди пересіли на велосипеди, на самокати. Це теж дуже позитивно, я вважаю, тому що це здоров'я, це спорт, це однозначно краще, ніж пересуватися на громадському транспорті. У сюжеті
кондукторка скаржилася на те, нарікала на те, що не усі старші люди знають, що відбувається, розуміють, що відбувається, і тому виникають певні конфлікти. Чи ведеться якась робота для інформування пільгових категорій про те, що їм не заборонено їздити, але є спецрейси, на які їм не бажано заходити в пікові години? Так, звичайно, абсолютно всі телеканали, всі засоби масової інформації, які є в Хмельницькому, ми абсолютно з кожним засобом масової інформації попрацювали, кожному дали коментарі, кожен з нами записав інтерв'ю з міським головою, зі мною, із управлінням транспорту, із підприємством «Електротранс». Тобто всі засоби масової інформації, які є в місті, використовуються для роз'яснення. Ну, хтось, може, не дивиться телевізор, хтось не дивиться інтернет. Тобто ну, є люди, які, до яких інформація не доходить, тому що вони не дивляться нові. Буває. Дивно дивиться. Разом з тим, ці люди і спілкуються між собою, і будемо сподіватися, що інформація таки до них дійде, і вони будуть свідомими у ті часи з 7 до 9.30 і 17 до 19 годин, в ті години, коли люди дістаються своєї роботи. Знаю, що ви поспішаєте, у вас ще важливий захід сьогодні. Це сесія позачергова. Так, так. От. Тому не будемо вас уже більше затримувати. Дуже дякуємо вам за те, що ви таки знайшли час поспілкуватися з нами. Якщо півхвилинки мені ще дасте, я ще звертуся до хмельничан. Будь ласка, будь ласка. Шановні хмельничани, шановні пасажири, ну ви бачите, що зараз такий час, коли треба один одного слухати, чути і допомагати один одному. Зараз дуже складна ситуація з транспортом, тому єдиний варіант нам пройти цю важку ситуацію – це один до одного прислуховуватися. Якщо ми бачимо, що люди похилого віку бачать, що люди їдуть на роботу, ми просимо вас теж з розумінням до того ставитися. Ми не зменшуємо кількість транспорту, ми навпаки його збільшимо, але просимо теж ставити себе на місце тих громадян, які їдуть на роботу, які забезпечують життєдіяльність міста, які їдуть в лікарні, працівники лікарні, які їдуть на роботу в комунальні служби, які забезпечують життєдіяльність міста. Тобто, якщо ми будемо один одного чути, поважати, то все в нас буде добре і в нас буде на краще місто. Да, і всі доїдуть вчасно туди, куди вони планують дістатися. Добре, дякую вам за розмову. На все добре. Ми сьогодні говорили про те, для чого у Хмельницькому запроваджені спецрейси, як вони працюють, за яким графіком, хто має право скористатися поїздкою у ті часи, коли працюють ці спеціальні рейси. І говорили ми про це з заступником Хмельницького міського голови Андрієм Бондаренком. Вам дякую за увагу, бережіть себе, на все добре.